Теленовини, а також деяких радіопередач на регіональних польських радіостанціях, в тому числі, між іншими, такі передачі існують. Деякі історично з 50-х років, деякі виникнули завдяки нашим ініціативам, як, наприклад, в Кракові чи у Вроцлаві в останніх роках. Так що ті сфери активності організації «Доволі», яка працює в лемківському середовищі, є об'єднання лемків, організатор, між іншими, Великого свята української культури «Лемківська ватра» в Дині, на якій, я думаю, частина з вас побувала, яка працює в доволі специфічному регіоні, і там працює організація, яка виникнула в 90-х роках, «Союз українців Підлаш», яку мінарвою, так само об'єднання лемків має своє видання «Ватра». У випадку інших приміщень, якби немає в нас ані можливості, ані не є сприятливого клімату, щоб ми домагалися повернення. Тому що в Польщі немає законодавства, яке б повертало майно громадським організаціям. В Польщі прийнято закон, майно повертається лише релігійним громадам. Причому частину з них можна і треба, тут варто сказати, щоб вони вирішилися. Наприклад, вдалося нам вимогти на уряді Польщі, що ті, що були в'язнями концтабору Białowieża, не були скасовані вироками суддів, отримують компенсацію, додаток до своєї зарплати. Тож більше в деяких регіонах встановити в місті загибелі українців пам'ятники, пропам'ятні знаки, таблиці, хрести. Цей процес, якого частина з вас була свідками в Горайці, він недовершений, тому що питання післявоєнного періоду, конфліктів, жертв по польському, українському боці, останніми двома роками, як спостерігаю в Польщі, воно знову намагаються різні політичні сили підігрівати, використовувати проти України, проти нас. На цілий рік це є біля 500 тисяч доларів. Це є з одного боку досить впорядкована ситуація протягом останніх років, тому що в Польщі прийнято закон про національні меншини і регіональну мову.